Вітаю! Сьогодні ми розповімо про конфлікт поміж жителями одного невеликого села. Це протистояння виникло не сьогодні, не вчора, і розв'язатися полюбовно ніяк не може. Тема ця не надто приємна, але на часі, бо конфліктів і суперечок поміж орендарями і пайовиками виникає багато. І ігнорувати такі ситуації було б неправильно. Приводом для виготовлення програми стала заява жителів села, в якій написано, я цитую, «Просимо висвітлити Мазуренка Анатолія Миколайовича, жителя села Махаринці, який самоправно перекрив дороги до сміттєзвалища, городів і лісу. Мазуренко погрожує фізичною розправою, обмежує наші права, забороняє вільно пересуватися дорогами, які знаходяться на балансі сільської ради. Мазуренко намагався зарубати сокирою подоїма Віталія. Відкрито кримінальне провадження за статтею 15 та частиною 2 статті 115 «Замах на вбивство Кримінального кодексу України». Заяву підписали 20 жителів села. У юристів різноманітних правоохоронних органів до цього документу може виникнути чимало претензій, але в нас інші завдання. Тож ми, не доскіпуючись до помилок і не стаючи на бік жодної сторін, вирушили в це село з'ясувати обставини, що спонукали селян вдатися до розголосу на всю область про їхній конфлікт, причина якого не тільки і, може, не стільки в перекритті дороги, як у значно вагоміших речах. Махаринці Старокостянтинівського району – село невелике. А коли взяти до уваги не територію населеного пункту, а його жителів, то село зовсім маленьке. Тож тут не тільки всі знайомі, сусіди, однокласники, а й родичі, близькі чи далекі. Більшість жителів – пенсіонери, бо працездатні люди майже всі покинули Махаринці. Втім, уродженці села, які мешкають в містах, паї свої та своїх батьків віддали в оренду тутешньому підприємцю і хочуть за користування їхньою землею як найвищих дивідендів. Однак у сусідніх селах, де господарює інша агрофірма, пайовики отримують більше, і цей факт не залишився поза увагою селян Махаринців, які з місцевим підприємцем Анатолієм Мазуренком угоди розривають. Ви маєте пай тут, у цьому господарстві? Ні, ми забрали, ми віддали. З ним ніхто не хоче мати діла, тому що він ще цим людям нічого не віддав. Він вам платив за ваш пай, коли він був тут? Що він платив? Мизерію. Цілу єрунду. Дає по 2 тонни. Ви ж нічого не даєте. Ви наживаєтесь і обдурюєте цих людей. А що це я не даю? Наскільки встиг нажитися підприємець, ми не з'ясовували, так само і не цікавилися статками підприємства і можливістю платити пайовикам більше. Це площина фіскальних служб. Але що чоловік ображений на односельців, то це очевидно. Він вважає, робить для села і його жителів, що може. А агрофірма, що господарює за межами Махаринців, поводиться недобросовісно. Коржівка – центральна садиба, а це було відділення. Тут кліви, ви бачите, не капітальні, старі, розломані, але в той же час я їх зберіг. Воно почалося з тих времен, що так як в кожному господарстві чи селі якась неприязнь. А більше всього, що завість. Завість людська. Я вважаю, що це людська завість. Хтось робить. Я нікому не заважаю тут робити. От я викупив, вирощую майнові паї, в мене людські, я обробляю. Розрахунки провожу. Так само було 70 голов худоби, я їх віддав майно. Коли викупляв майно, 100 голів свиней було, теж віддав майно. Зерно, сахар, все подавав, викупляв все. Я на 1 300 000 з людьми розчитався. У нас в середньому пай становить 2,14 по сільській раді. Дають в оренду 2 тонні і вроді 700 гривень або мішок сахару. Я це так особисто не знаю, представник з мрії мені розказував так, що ми так даємо. Я не в силі цього дати, тому що я не можу зібрати такі врожай. Це просто дають більшу вартість, щоб тільки люди віддали землю. І це тільки все. Хтось піде, хтось все одно ж в мене, хтось залишиться. Та на адресу підприємця від селян посипалися звідусіль звинувачення. Подивіться на садок. Живий жаль дивитися, чи це дерево він порізав, а що такого не було? Ці жнива я працював, він копійки не дав, брав до мене 100 метра зуба. Що брав? 100 метра зуба хотів на мене набити. За що? Я в нього проробив, жнива вже кончилися, він каже, що я п'яний там все. Ви вимагали свою зарплату, він вас... І він не дав. Він майна не дав, мені 5 000 раніше не дав. Я хочу державну акта, більше я нічого не хочу. Гроші таке він не дасть мені. Я робив його 13 років. Забрав мою трудову книжку і не хоче віддати. Продав 2 бики, позичив гроші. Ще був долар по 8 рублів.
десь його дав, і не 2000 не віддав. Це ще долар був по 8 рублів. Чиї бики? Хто продав? Мої бики, що я годував. Домашні. Ви продали свої бики? Він позичив гроші, не віддав. Орендар земель позичив у вас гроші? Да. В нього нема грошей? Немає, не, і не віддав. І це, яке, немає. Жінка підійшла, а він каже їй, вибачайте, отакого вам не грошей. Тут спотикнулись, набив і зарплати не дає нічого. Нема такої людини, щоб він не бив. У мене хлопці помирали, то одного то не дався, а одного бив все время, обіжав все время. І діти нього робили, я робила позаторічні гроші, навіть не віддав. Одні мої сироті, в неї батька нема, 3100, навіть не дав. Жінка померла 19 липня, через два дні пішов молотити ячмінь озими і зерна не дав. Не дав, бо, каже, жінка померла. Ну що ж померла, це рік же ж пользувався. Приходила по гроші, а він каже, я не дам, вийди звідси, вивів мене за ворота і низками її бив. Я поїхала в міліцію, написала заяву, і до нього не приїжджали. Побої треба було їхати красили знімати. Але наша міліція нічого йому не зробить, бо нього все підкуплено. Селяни не вірять у справедливість. Міліції, суддів взагалі зневірилися в правосудді. Тому є причини, але часто люди просто не знають, як правильно діяти. А чиновникам і працівникам різних правоохоронних органів коли-ніколи, а коли просто набридає пояснювати кожному заявнику елементарні речі. Пан Мазуренко всі звинувачення в побитті заперечує. Ні, це неправда. Ні, це неправда. Ні, це неправда. Але односельці стоять на своєму. У побитті підприємця звинувачує і ця його землячка. Але, знову ж таки, далі виклику міліції вона не пішла. Бо їхати кудись, проходити міліцейські і медичні процедури, щось писати і підписувати, жінка відмовилась або не знала, як треба діяти. Оцей чоловік, каже, позивався б із паном Мазуренком, але немає грошей на автобус, аби доїхати до райцентру. А от Віталій Подйом, який звинувачує Анатолія Мазуренка в замаху на вбивство, знайшов можливість звернутися до поліції. Я їхав, ну, сміття вивіз, їхав назад сюди конем з сусідом. Став коло хати, вийшов. Ну, я зайшов до хати, він їхав машиною, вибігає, бере сокиру і йти мене зарубати. В межах нашого органу зараз розслідується дане кримінальне провадження. За даним фактом, 13 жовтня було підозрюваному вручено повідомлення про підозру і на даний час триває досудове розслідування. Справу можуть кваліфікувати по-різному. Якщо визнають її замахом на вбивство, Розбишака відповідатиме суворіше. То замах на вбивство – це особливо тяжкий злочин, який карається від 7 до 15 років позбавлення волі. Можливо, потерпілий теж не вдавався б до жодних дій, але наполягла родина. Його рідний брат вирішив раз і назавжди поставити крапку в цьому конфлікті. Мене обурило те, що люди самі себе не можуть захистити. Особливо обідно за тих людей, які вже літнього віку, по 90 років, по 70. Наскільки вони вже, як кажуть, страждають ці роки. І хочеться їм допомогти, хочеться. Але коли я якусь беру за якусь справу, в мене така ціль, що я мушу її довести досить до кінця. Та коли б усе було так однозначно? Адже всім відомо, кожен учасник конфлікту, бодай частково, але правий. У гурті, який зібрався, не всі були проти підприємця. Найближчі в селі люди Анатолія Мазуренка звинувачують родину Подйомів у злодіяннях. Було приміщення, баня, готово, все, як не може бути, плитка, обкладяно, поднаві, все, як, ну, готова баня. Тут такі привітствуючі люди, он такі, Подйом Василь. Мама його посеред білого дня виривали все, волочили все, все посеред, он повздовж по вулиці йшли і волокли, розбирали людське майно. Перепала на горіх і усім телевізійникам у нашій особі, бо не виявили стихійного сміттєзвалища в сільському лісі. Я бачу часто по телевізору ваше, що ви показуєте, як в лісі глядять, як усе. От зайдіть, подивіться, як глядять, що це вони не приїдуть, там телевізор кажуть. Ну, от ми приїхали, ви нам покажете? От подивіться. Йдемо у ліс, подивіться, свалку зробили, подивитися, яка яма, що там складати. Ніхто не складає, бо нема куди проїхати, а в лісі кладуть. Отже, питання перекриття дороги. З нього і почали своє звернення до нашої редакції жителі Махаринців. Йдеться про короткий шлях до сміттєзвалища, лісу, ставка і городів. Повз тваринницькі ферми приватного підприємства. Цією дорогою господар ходити і їздити забороняє. Заїдеш на моє цього саме,
заріжу коня. Чому дорога перекрита, підприємець пояснює. Тут є корови, є свині, худоба верха, яку я гляжу, і зараз ми можемо переконатися, вони є все, то як же можна сюди возити на свалку. Як зараз, скільки хворобів на свині. От нас тут Любарський базар сильний, перекривали дорогу, місяць стояли санітарна служба, яка не пропускала там, через якусь жидкість машини проїжджали. Ну як можна пустити, щоб хтось теля вивіз здохле, чи цей же мусор, ну не можна. На всьому шляху до сміттєзвалища відтак стоять бетонні блоки чи дерев'яні колоди, тож селяни до встановленого смітника навіть не доїжджають. Скидають сміття, де доведеться, наприклад, в садку чи в лісі. І це також дратує господаря підприємства. Чоловік запевняє, загортає відходи бульдозером за свій кошт, і це йому набридло. Однак відкривати дорогу не буде, бо не вірить, що в односельців прокинеться екологічне, а чи яке інше сумління. Бабця Анна живе в Махаринцях на вулиці з дивною назвою Козлівка. Це одна з вулиць, жителям якої чи не найдалі до сміттєзвалища. Тому сміття частіше накопичують біля хат, яке, можливо, люди спалюють чи закопують, але ж скло, пластик та інші тверді побутові відходи таким чином не утилізуєш. Моя дочка вивозить десь в яму якусь. Ви не вивозили ні разу? Ні, я не вивожу. Коли ж взяти до уваги стан дороги на вулиці Козлівка, яку й дорогою важко назвати, то зрозуміло, чому селяни хочуть, аби прямий шлях до смітника відкрили. От є государственна дорога по карті, от сюди проходить і прямо в звалище. В сільській раді кажуть, перекривати дорогу, дарма що вона прокладена по ферми, підприємець законного права не має, бо всі дороги в Махаринцях не приватна власність, а комунальна. Дороги знаходяться у комунальній власності сільської ради. Вони в оренді не знаходяться приватного підприємця агрофірми «Махаринець», а знаходяться у комунальній власності. Кожен конфлікт має різні стадії, але психологи вважають, на будь-якому етапі можна порозумітися, коли цього хотіти. Щоправда, для цього треба великі зусилля, але ж навіть найгірший мир кращий, ніж найкраща війна. На цьому бувайте.